Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже цікавий гість. Той народний депутат, який не боїться бути в ефірах. Насправді, таких уже не так багато залишилося в цьому скликанні, особливо, якщо ми говоримо про «Слуг народу», бо вони на ефір, здається, в принципі, ходять тільки на телемарафон і тільки, якщо дуже-дуже заздалегідь узгодити всі питання. Ну, але наш нинішній гість ніколи від ефірів не ховався, а, чесно кажучи, в останні кілька років його і, ну, на жаль, слід сказати, телеграм-канал, так уже сталося, окей, і його політичні коментарі по дуже багатьох там економічних питаннях перетворилися чи не на єдине вікно розуміти, що відбувається в Верховній Раді. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що мова йде про Ярослава Желєзняка, заступника голови депутатської фракції партії «Голос» і першого заступника голови комітету Ради, власне, з питань фінансів, податкової та митної політики. Вітаю вас, пане Ярославе. Доброго дня. Дякую, що знайшли час і можливість поспілкуватися. Давайте розпочнемо, напевно, з того, що я вас поздоровлю з історії з БЕП, цим законом. Дякую. Бо ви були реально тараном, який, чесно, іноді здавалося, що такі... От мені просто цікаво, от чому все-таки Татаров відступив? І чи відступив він в цьому законі? І чи дійсно це мова йде про те, що це чи не перша, ну, велика перемога над спробами черговий раз зацементувати країну під такими, от, типу, псевдо-антикорупційними органами, якими став БЕП, які насправді були просто чіткою такою палкою, занесеною над будь-яким підприємцем в цій країні. Це що, через західних партнерів? Ви просто ще раз, щоб люди розуміли, що відбулося, бо мені здається, не всі відслідковують цю тему, а дуже даремно. Ну, якщо коротко, мені здається, ми знайшли певний філософський камінь або формулу, яким чином навіть при достатньо зацементованій зараз системі влади просувати правильні і точно не бажані для деяких представників влади ідеї, які перетворюються в закони і перетворюються в реформи, я сподіваюся, і конвертуються в конкретні цифри додаткових надходжень в бюджет. Бюро економічної безпеки – це правоохоронний орган, який займається всіма фінансовими злочинами. Ну, починаючи від нелегальної табачки, які не має розслідувати, і закінчуючи достатньо зрозумілими методами ухилення від сплати податків. І тому при кожній владі було нестримне бажання, звичайно, мати повний політичний контроль за схожим органом. Він до цього називався податкова міліція, потім перетворили те, що називалося або називається зараз БЕБом. Неважливо, от, ну, ще раз, це те телефонне право, яке дуже сильно допомагає закривати очі на багато корупційних схем, які так чи інакше пов'язані з корупцією. Ну, ще раз, починаючи від контрабанди на митниці і закінчуючи питанням закупівель. І тому так важливо було зламати цей порочне коло, і так, це 2 роки мого життя, напевно, найбільше поки що мій такий політичний проєкт, який, слава Богу, на вихідних закінчився юридичній площині остаточно, президент підписав і опублікували закон. Він вступив в дію, зараз, ну, починається вже процес імплементації. Це було важко, повертаюсь до тої магічної формули або філософського камня. Нам вдалося те, що дуже рідко було можливо, напевно, в інших реформах. Перше, це було хоч і небагато, але справді достатньо ефективно зібраний склад народних депутатів, які це просували. І тут, ну, відверто говорячи, багато колег, які допомагали, які збивали голоси на фейкову цю частину реформи, які допомагали з правками. І, ну, це було важливо. Можливо, у цих депутатів не було 226 своїх голосів в залі, але і влада не могла швидко і нахрапом провести те, що вони хотіли. Друге – це міжнародні партнери. В кінці БЕП став вимогою МВФ, МВФ, Ukraine Facility від Європейського Союзу, американських грошей в матриці G7. І, ну, м'яко говорячи, увага міжнародних партнерів до цього питання була дуже висока, тому що під неї було підв'язано без перебільшення більше ніж 3 мільярди фінансування України.
Третє, це було об'єднано громадське суспільство. Величезна кількість аналітичних центрів, людей, яких ми називаємо лідерами думок, сінктенків, які відкрито виступали за те, що це питання, яке треба зробити, і у влади не було, ну, якби варіанту публічно від цього відходити. І останнє – це бізнес, бізнес-асоціації. Всі виступили достатньо сильною критикою урядової версії і з правильними вимогами, які в результаті в останню ніч, в прямому сенсі цього слова, були вписані в закон і проголосовані в парламенті. Тому наполегливість і гарне єднання багатьох прогресивних людей, які існують в різних сферах українського життя, напевно, і зробило цей результат. Я би, от, напевно, зараз дав дуже важливе питання, пане Ярославе, з вашої точки зору. Ну, тобто, по великому рахунку, ми зараз бачимо, що, ну, скажімо так, Офіс Президента знаходиться в досить цікавих стосунках з нашими американськими, наприклад, в першу чергу партнерами, і не тільки. І чим більше буде там, ну це, напевно, не ми не з вами будемо обговорювати, звичайно, чим більше буде посилюватися історія з так званими мирними перемовинами і так далі, тим більше буде цікавих, я думаю, метаморфоз відбуватися. Але, наскільки я розумів, все одно фінансово ми жорстко залежимо, ну, майже на 90, може на 100 навіть відсотків від американців і європейців. Умовно кажучи, чи це і є та золота пігулка, яка буде змушувати нашу владу все-таки в результаті в останній момент завжди давати задню, і щоб було те, що потрібно, бо це ж дійсно бебом не закінчується, у нас попереду і податкова, і митниця, і купа, і рахункова палата, і багато чого іншого. Тобто оці гроші, на які ми фактично зараз живемо, це в результаті буде той аргумент, який буде перебивати всі бажання Офісу Президента всіх під себе підігнати, чи ні? Ну, бо історія з бебом мене особисто дуже якось на оптимістичний лад налаштувала. Розвійте мій оптимізм або підтримайте його, будь ласка, зараз. Він десь посередині. Так, справді, без міжнародних грошей ми не проходимо фінансовий рік, і, ну, це просто неможливо. І якщо ми подивимося статистично, ми спеціально робили таку аналітику для наших партнерів, для того, щоб вони не попадали в маніпуляції уряду і офісу, жодного разу не було з початку повномасштабної війни ситуації, що це була якась вимога, да, і Україна її не виконала. Але тут скажу комплімент нашим опонентам, що вони навчилися достатньо професійно обманювати або іноді просто шантажувати наших партнерів. І уявіть себе якимось європейським бюрократом, який чекає про і перемоги України, читає про всі ті тяжкі речі, які відбуваються, і від рішення якого залежить зараз, профінансуються пенсії чи ні. І тут йому приходить пропозиція, що а давайте ми, от тут немає політичної волі, не можемо, ми категорично проти, а давайте ми от цю маленьку, там, навіть не статтю, маленький рядочок в законі про пересічну комісію запишемо, що тут без міжнародників, але буде це там громадська якась рада, ну яка вам різниця. І по факту цей бюрократ має прийняти рішення, що він через оцей маленький рядочок має заблокувати фінансування. І на це достатньо часто б'є українська влада. Відверто говорячи, з БЕБом було до останнього моменту точно така ж спроба, коли наші давили і говорили, ну ніяк не можемо, все там, президент проти, депутати проти і таке інше. Тут вже той, знову ж таки, рідкий випадок, коли зіграв певний суб'єктивізм українського парламенту, ну, зокрема там нашої групи, які сказали, пацани, при всій повазі, у нас 1200 правок. Якщо йдете на компроміс, ну все, закону не буде. Ми його завалимо, в строки не входить. Можете дзвонити, можете писати, можете ображатися, ну, бо ні. Є вимога, робимо. Не хочете робити, ну, значить, без грошей сидимо. І в останній вечір, в 9:30, ми почали знаходити той компроміс, ну, по факту повертатися до тої редакції, яку пропонували. В 11 ми завершили роботу над концептом закону, і зранку він був готовий і проголосований. Тому так, оце фінансування, воно створює поштовх до реформи, але, ну, ще раз, наші урядовці, офіс навчилися
протискати наших партнерів на компроміси. А з такими реформами, там як БЕП, митниця, от рахункова, АРМА, ну, от ці 5%, на які вони протискають з цієї всієї реформи, вони є вирішальними, хто ж в результаті буде це імплементувати і чи залишиться телефонна права чи ні. Тому от у мене наступна реформа – це реформа митниці. Навіть незважаючи на те, що закон прийнятий в першому читанні, ну, я вже відчуваю, що це буде дуже схоже на нашу історію з БЕБом. Добра новина, що, як і наші опоненти, ми теж вчимося і вміємо з ними і з міжнародними партнерами працювати. Але це буде, знов-таки, виклик, боротьба. І от є у мене відчуття, що в останні дні жовтня знову буде все проголосовано, як треба. Ну, дай Бог. Добре. Тепер ще одне питання. От цікаво, щоб ви людям пояснили. Тобто, у нас було пару місяців доволі, я так розумію, складних з точки зору надходжень будь-яких фінансових наших вливань від наших західних партнерів. Зараз от вроді як у нас якісь знову гроші пішли з МВФ, ми щось підписали. Давайте просто, щоб ми, плюс у нас же ж вроді вже є Ukraine Facility, американська допомога, і Японія, і т.д. Коротше, якщо коротко, наскільки більш-менш прогнозованою є ситуація західною допомогою, і, скажімо так, які головні речі ми взяли на себе відповідальність Україна як держава, і знову ж таки, чи це пов'язано з тими речами, про які ви щойно розказували? Тобто, умовно кажучи, чи можуть нам ці гроші не дати, якщо ми чогось не зробимо? Давайте з головної, дуже позитивної новини. На цей рік фінансова допомога від партнерів закрита навіть більше, ніж умовно, ну, є мінімум, який був потрібен. Тобто зайвими вона точно не буде, але у нас є більше, ніж необхідних грошей на цей рік. І якщо все буде правильно, ми зараз поговоримо про цю частину, що означає «буде правильно», то у нас не буде викликів по міжнародній фінансовій допомозі. Підкреслюю, тому що там є інша частина – це податки і внутрішні надходження. Тепер, що це за гроші? Це гроші МВФ, а ми зараз отримуємо 2,2 мільярди. Думаю, що от поки ми говоримо, може бути навіть новина ця з'явитися. Далі це ще буде по 2 мільярди від МВФ. 2,2 мільярди теж за четвертий перегляд МВФ. Далі у нас буде DPR Світового банку. Це гроші британців, японців, там 1,5-2 мільярди. Прийде далі, будуть гроші від Ukraine Facility. Ми вже отримали непогану частину суми і ще там декілька мільярдів, ну, 8, по-моєму, залишилось, буде за виконання певних там структурних маяків. Ми теж поки непогано по ним йдемо. Я думаю, що все виконаємо. І останнє – це 7,8 мільярдів американської допомоги. На даний момент, наскільки я знаю, от поки ми знову говоримо, зараз немає погодженого листу реформ, які нам треба, переліку реформ, які треба зробити. Уряд там намагається якось пропетляти, особливо, що стосується рахункової палати і митниці. Але коли воно буде, там кожна реформа буде умовно коштувати певну кількість грошей, умовно БЕП коштує мільярд. От зробили БЕП, отримали мільярд на рахунок України. Все це є не безкоштовним фінансуванням. Все, що було безкоштовним, ми вже отримали. Все це йде по певні вимоги. Від МВФу зараз наступні найближчі маяки, да, або бенчмарки, як вони називаються, це реформа митниці і скасування правил ПЗО. Те, що влада не могла довго самостійно зробити. По DPL це буде реформа митниці, закон про рейтинги. Неважлива штука для вас. Моя частина по фінансовим ринкам. І реформа Укрзалізниці. По Ukraine Facility там буде незалежність НКРЕКП, зміни в КУАП по угоді зі слідством, ряд стратегій. По американським грошам, ну, не знаю, можливо, там АРМА ще додає, де все ще декілька політичних питань, знову ж таки. Поки текст не погоджений, реформа митниці там точно буде, реформа рахункової точно буде. Ось, ну, дуже широкими мазками перелік речей, які треба зробити. Ми насправді з командою
навіть графік такий зробили по квартальні, які закони умовно рада має приймати. Якщо ми це все зробимо, а у нас, як я сказав, немає варіанту не зробити, то Україна на цей рік отримає достатню кількість грошей, більше ніж 37 мільярдів доларів, які були необхідні. Наступний рік значно більший виклик, але тут знову є гарна новина. Поки що на політичному рівні, що G7 погодило цей грант під прибутки заморожених російських активів на 50 мільярдів. Ми не знаємо деталі, поки вони не вирішені. Але це дає сподівання, що в наступному році, якщо наші потреби будуть умовно десь 32-33 мільярди доларів, то враховуючи МВФ, враховуючи партнерів, Корею, Норвегію, Великобританію, Канаду, Японію, враховуючи знову ж таки ці гроші від G7 і Ukraine Facility Plan, я думаю, що ми маємо всі можливості закрити і наступний рік. Тоді, раз ситуація така, я би дуже попросив вас, щоб ви прокоментували останнім часом, ви вже це, в принципі, зробили сьогодні постом Сергія Фурси, але, тим не менше, варто пояснити, чому, тому що я просто особисто бачу, дійсно, в стрічці це прям летить, як я не знаю, як степова пожежа просто при відключенні енергії і температурі 35 градусів. В сенсі, що, значить, здається, це в Економіст, чи в якомусь виданні вийшла інформація, в принципі, це достатньо поважне видання, де вийшла інформація, що, мовляв, все капець, а України буде дефолт через місяць, нам с**. Я щось не зрозумів, враховуючи. Поясніть, будь ласка, якщо можна, що відбувається, щоб у людей, вибачте, очко не грали, вони не думали, що завтра у нас гривня буде, там, долар по 100 буде і так далі. А зараз же ж почнеться накручування в Ютубі у всяких там псевдоекспертів. Тому прошу вам слово. Коротко. Все буде добре. Пане Ярославе, ви не слуга народу, не забувайте, будь ласка. Дивіться, я з голосу нагадаю, що це наш бухлок. Тепер, що стосується деталей. На початку повномасштабної війни український уряд разом з партнерами вийшли до кредиторів і сказали, що, шановні кредитори, ми не можемо зараз дозволити, щоб країна в війні виплачувала всі борги, це неможливо. Давайте відкладемо це на 2 роки, ситуація якось з війною зміниться і будемо тоді виплачувати. У ці 2 роки пройшли. І тому дедлайн, 1 серпня, тому що 2 роки тому так вирішили. Що таке дефолт? Дефолт – це коли у нас немає грошей виплачувати. У нас є гроші. Просто ми хотіли би ці гроші виплачувати зараз на військові потреби, і наші всі партнери чудово це так само розуміють, як і ми. Це спільний, умовно, консенсус. Питання реструктуризації, воно достатньо складне. Там є питання строків і є питання хейркат. Хейркат – це, умовно, яку частину боргу забувають, бо реструктуризують. Це складні перемовини, які веде уряд, вони достатньо закриті, ми навіть намагаємося їх не сильно коментувати, тому що це справді може нашкодити. Але я більш ніж переконаний оптиміст в тому, що до 1 серпня якийсь вихід з ситуації буде знайдено. Що може бути таким виходом? Або якесь рішення про заміну параметрів боргу, те, що я говорив, або просто відкладуть виплати, тобто скажуть, окей, ми пересуваємо цю дату там на якийсь півроку, рік, не знаю, це ще раз питання перемовин. Але дефолту, як дефолту, не буде. І враховуючи, що Україна достатньо показала себе в гарному світлі прикладом для всіх інших країн в МВФ, я пам'ятаю і на цих весняних зборах МВФ, минулих, на яких я був, Кристаліна Георгієва, яка є головою МВФ, вона майже починає свої промови всім іншим країнам, які сидять далі, дивіться на Україну. От вони красавчики, вони під час війни показали, що таке фінансова стабільність. Вчиться у них, як це робити. Тому я думаю, що тут ризики якихось апокаліптичних або негативних сценаріїв для нас значно низькі. І останнє,
Ти, напевно, пам'ятаєш цей мем. Він вже не перший раз, особливо спочатку повномасштабної війни, у нас шириться по соцмережам, коли оці обіз'янки одна лежить і дві поруч, і Галя ховається для західної аудиторії. Подивіться, це був меседж для західної аудиторії. Ясно. Я би спокійно б зараз би займався би і думав про інші виклики, які є у державі. Чудово. Я от ще раз, з вашого дозволу, повернусь чуть-чуть назад. Просто я от, вибачте, мені прям дуже важливо, скажуть, що я там, типа, хочу сильні руки західних наших партнерів, але мені здається, вона от як ніколи завжди актуальна, ну, не завжди була актуальна, зараз як ніколи. Що я маю на увазі? От всі ці гроші, про які ми говорили. Тобто, наскільки у наших західних партнерів, умовно кажучи, вистачить рішучості не дати грошей? Розуміючи, ну от якщо якась фігня відбувається, розуміючи, що насправді, звісно, це дуже серйозно б'є по всьому, там по бюджету, по тому, там воно принесе великі проблеми. Але от умовно не проголосували, бо от ви самі сказали, що дуже добре навчились шантажувати, які будуть казати, ну як ви можете нам не дати? У нас там голодні ті, там ми не можемо профінансувати ТТТ, і це ж дійсно правда, не можемо. Чи дійсно будуть готові не давати? Дивіться, гарна або погана новина, для кого як? Але якщо ви думаєте, що наші бюрократи – це найбільш складні, тяжкі люди, то це означає, що ви ніколи не спілкувалися з західними бюрократами. Всі ці гроші, вони мають два етапи. Перше – це політичне рішення. Ну, умовно, виходить прем'єр Японії і говорить, ми даємо Україні 4 мільярди. Це політичне рішення, це рішення, яке приймається в двох палатах Японії, в рамках їх бюджету, але це, ну, політичний посил. І з політиками тут важко, тому що, ну, йому справді буде важко потім поясняти своїм депутатам або своїм виборцям, ну, чому він там вирішив через якусь перезавантаження рахункової не дати грошей для України, яка страждає від війни. Але далі це ж не прем'єр Японії з монобанка на картку Зеленського перекидує ці 2 мільярди. Це певна фінансова траса. В даному випадку, коли ми говоримо про Японію, ця більшість цих грошей, ця фінансова траса йде через DPL, це така програма розвитку по бюджету Світового банку. Від DPL Світового банку вже бюрократи, в гарному сенсі цього слова, Світового банку виписують так звані таргети в першому, там, другому пілері, ну, залежно від етапу. І вони дуже ретельно слідкують за тим, щоб те, що було написано, було виконано. І тому дуже часто наші політики намагаються поражати умовно таких самих колег-політиків, але все воно спускається на рівень того ж самого бюрократа Світового банку, МВФу, Європейської комісії, і там це, ну, дуже-дуже важко зробити. Не завжди наші намагаються, це більше про диявол в деталях, але, ну, там відбувається певний баланс. Не хочу критикувати наших партнерів, але мій досвід показує, що є ті, хто дуже наполегливо і дуже ретельно розуміє, що відбувається, де їх хочуть намагати. Наприклад, це Сполучені Штати, які прямо говорять про те, що ми гроші виділяли під важке голосування у нас в Конгресі. Ви бачили, що там воно відбувалося півроку. І ми пообіцяли, що ми зробимо тут реформи. І тому нам за ці гроші тепер не тільки перед вами треба буде, да, відповідати, а й перед своїми конгресменами. Воно у нас достатньо важкі. Ми от трошечки, я пане Ярославе перебив, ми якраз от проговорювали той момент, наскільки, повторюся, наші західні партнери готові використовувати припинення фінансування в разі, власне, якихось не тих дій, які були прописані. Сорі, прошу, повертаю ваше слово, пане Ярославе. Я повторюсь тоді, на чому закінчив, що є партнери, які більш наполегливі, є, ну, ті, яким, скажімо, процес, напевно, іноді важливіший, ніж результат. Але добра новина, є ще й народні депутати, громадські організації, бізнес-асоціації, небайдужі громадяни, які от в другому випадку, ну, коли хтось
з іноземних бюрократів, ну, чисто для того, щоб не мати там більше робочих годин або проблем, хоче закрити очі, ну, публічно піднімають цю історію, говорить, ні, дивіться, тут конкретне порушення, це не так, як обіцяли. Тому ООО, менеджмент цього бюрократа, ви зверніть увагу, вас там намагаються наші надурити, а місцева команда або там команда, яка по розподілу обов'язків відповідає за це питання, закриває на це очі. І декілька разів, ну, це теж достатньо ефективно працювало. Тому це такий процес тягнить, штовхає, на жаль, він дуже багато займає енергії. Ще раз, от навіть БЕП, який був записаний всім меморандуми, ну, до останнього хотіли надурити. Не вийшло. Ну, це добре. Це прям дуже навіть радує. До речі, таке ще питання. Якщо ми сьогодні про багато про бюджет, ви багато там пишете про те, на яких, скажімо так, економічних схемах недоотримує наш бюджет найбільші кошти. От, власне, дуже цікаво, знову ж таки, що у нас відбувається. Ну, от, знаєте, як каже Юрій Ніколов, я думаю, ви прекрасно знаєте, що у нас останнім часом, завдяки тому, що, скажімо так, західні партнери дають дуже багато коштів і їх доволі жорстко контролюють, наша дорога влада тепер не може красти, грубо кажучи, з видатків. Але вона продовжує це робити з доходів, умовно кажучи. Що таке з доходів? Це не в тому плані, що це якісь гроші, які десь лежать. Ні, мається на увазі там дозволи, якісь, от, знову ж таки, податки, недоотримані якісь історії, ти хтось десь щось не, там не дописав, не доробив і так далі. З вашої точки зору, основні, головні корупційні схеми по, скажімо так, ну, напевно, в вашій сфері мається на увазі, там, от економічна історія, тобто, там, не знаю, ігорка, алкоголь, не знаю, митниця. Ну, от все те, про що ви пишете, от якщо можна, щоб люди це розуміли і мали взагалі розуміння, що відбувається. Ну, зараз такий, напевно, локомотив корупційної вагонетки – це Енергоатом. Це от, другий, це як велике будівництво. Тобто його тримають, і от, все, що там практично відбувається, це в тому числі для наповнення каси. Тому і Юра, і я, і багато інших, ми постійно пишемо, розповідаємо про ті магічні речі, які там є, нічого не змінюється. Вон зараз сформували наглядову раду, є у мене відчуття, що теж не дуже воно допоможе. Друге – це все, що стосується нелегалки. Це тютюн, паливо, алкоголь. Ситуація вже йшла до того, що партнери написали вже лист від GSM, що хлопці в уряді ВОП. Ну от скільки ви втрачаєте, а ось, до речі, додаток, там перелік заводів, які у вас в Україні зараз виробляють нелегальні цигарки. І знову ж таки відбулася магія, швидко пройшли обшуки на цих підприємствах, зараз не одне з них не працює, і тінь по цигаркам почала падати вниз. Сподіваюсь, коли ПЕП буде перезавантажений, ну, в принципі, це буде відбуватися само по собі, а не тому, що партнери на рівні вже Пріцкер прямо про це говорять в очі, називаючи конкретні адреси заводів. Третє – це все, що пов'язано з митницею. Це, ну, як і була проблема, так і залишилась. Одеська, Черновецька і Волинська митниця, вона контролюється офісом президента, не центральним офісом митниці або міністерством, ну, Міністерство фінансів давно вже від цього процесу відштовхнули. І, ну, працюють вони там, м'яко говорячи, на результат, але не бюджетний. Туди ж от всередину йде чорне зерно, нелегальне завезене продукція великої або маленької малої побутової техніки. Ну, коротше, все це. І останнє – це різні державні закупівлі. Я все ж таки вважаю, що на них відбувається багато зловживань. Просто, ну, да, напевно, рівень цих зловживань не такий яскравий, як був до цього. Це, якщо от пройтись достатньо широкими мазками, щонайменше те, що ми можемо бачити. І останнє, але от, напевно, про те, що ти згадав, це умовна робота правоохоронного сектору.
Тобто це воно пов'язане з зазвичай з якимись нелегальними речами, да? Тобто, ну, є нелегальна заправка, її кришує певний правоохоронець, і він частину цих суми відправляє якимось чином знову ж таки на ту умовну касу, яка раніше наповнювалася державним будівництвом, цим великим будівництвом. Але ну ще раз, це вже як побочний ефект від наявності нелегальних ринків. Якщо не буде нелегальної заправки, то відповідно ніхто цьому там поліціанту, ДБРовцю, СБУшнику чи БЕБовцю не буде платити, тому що немає чорного кешу. А питати про прізвища людей, які конкретно в офісі президента, умовно кажучи, це курують, нема сенсу, бо ми всі їх так знаємо, і це, звісно ж, як зазвичай як Ну, пишуть. дивись, я можу ще раз 15 сказати в своєму ефірі Шурма. До речі, я стримувався у перші 10 хвилин, але ну це ж не новина, всі про це знають, і партнери про це знають, і громадськість про це знає, і ми про це знаємо. Але раз парня досі там тримають, ну напевно він у цю частину виконує максимально ефективно. І це людина, яку запрошував пан Єрмак, я так розумію, ну, напряму, тому що ну хто зараз в офісі президента може бути? Тільки люди погоджені з головою офісу президента. Мені здається, інших там вже не лишилося. І доля пана Смірнова тільки показує це. Чи я неправильно оцінюю ці всі процеси в їх, скажімо так, пісочниці? От відверто говорячи, у нас, напевно, навіть це немає особливо якось там і торкатися, хто там його куди привів. Ну, та, є людина. По ній є багато питань публічних, непублічних. Всі про це відверто говорять. Людина залишається на своїй посаді. Чому? Ну, бо там у них є деякі люди, да, в офісі президента. Ну, при всіх рівнях, ну той самий Татаров. Ну, я хоч розумію, чому вони його тримають на посаді. Ну, він вміє керувати цим правоохоронним блоком і відповідає за це. Ну, окей, ще раз, я хоча б розумію, чому. Чим вміє керувати Ростислав Шурма, чесно, я досі не розумію. Ну, типу, з мого досвіду і просто, ну, якщо перевірити обіцянки і реальність, ну, він провалив все. В чому така незамінність людини? Я, ну, у мене немає пояснення, як на мене це якась вже трошки ну, нерозумна і нелогічна історія з боку Офісу Президента, тому що вони іноді можуть на свій функціонал знаходити нормальних людей. Для мене, навіть публічно готов це сказати, було приємним відкриттям спілкування з новим заступницею Офісу Президента Іриною Мудрою. В декількох робочих групах от ми там були по деяким законам. Ну, справді адекватна людина, все, що обіцяла, зробила, немає претензій, ну, по санкційній політиці і по цим замороженим активам теж молодець, все відпрацювала. Ну, ну, можуть, коли хочуть, можна от таких понаходити просто більше, от, ну, які роблять свою роботу і не крадуть. Ну, це, от, в принципі, це ж не складна, напевно, історія, але ні, ну, досі маємо розтік. Зрозуміло. Добре, ну, раз ми вже почали розбиратися знову в цих авгієх стайнях, то я скажу так, що пан Ярослав в своєму телеграмі останні кілька днів, там, я не знаю, як це правильно сказати, натякає все на якісь цікаві політичні двіжі, які можуть розпочатися кадрові двіжі в Верховній Раді. Нагадаю, що у нас 5 міністерств у нас досі не призначені, у нас не призначений міністр, власне, інфраструктури і той, хто буде займатися відбудовою після того, як вигнали Кубракова. Багато, коротше, насправді не зайнятих лакун, але що цікаво, пан Ярослав в одному з своїх останніх постів натякнув, що, мовляв, навіть не стільки це серйозні кадрові питання, що зараз насправді саме через них перенесли засідання Верховної Ради і що очікується щось прям дуже цікаве. Про що йде мова, пане Ярославе? Скажіть, будь ласка, якщо не секрет. Давай, я зараз скажу, які чутки у нас ходять, супер, а потім скажу окремо свою думку. Вона буде відрізнятися від чутків. Плюс чутки ходять, що буде повне перезавантаження всього уряду. Це передбачає зміну прем'єра. А коли змінюється прем'єр, змінюється весь склад уряду і має бути призначений новий уряд, включаючи, до речі, тих, хто подається від президента. Це міністр закордонних справ і міністр оборони. Ну, тобто, вони можуть бути перепризначені, але ну, формально змінюється весь склад уряду. І в уряді зараз 6 вакантних посад,
ще декілька міністрів так чи інакше вже сидять на чемоданах, і вони в офісі президента, за чутками, які ходять в наших кулуарах, хочуть вже, ну, щоб не робити окреме перепризначення, зробити повне перезавантаження уряду. Називаючи при тому, я так розумію, пані Свіриденко, яка є першою заступницею Шмигаля, кандидатурою на прем'єра. Це, ще раз, те, що ходить як чутки. Тепер говорю окремо свою думку. Мені справді дуже підозріло те, що маючи 6 вакантних посад в уряді, достатньо, ну, є міністерства, на які, напевно, не так сильно хтось увагу звертає, наприклад, Міністерство спорту зараз, або Міністерство інформаційної політики. Але є міністерства, які дуже важливі. Це Міністерство інфраструктури, Міністерство регіонів, Міністерство ветеранів, до речі, про яке забувають, і Міністерство аграрної політики. І той факт, що декілька разів вже мало бути призначення певних міністрів, а потім воно викладалося, для мене, з мого політичного досвіду, говорить про те, що хлопці в офісі президента пакують це в якусь, ну, умовно, велику історію. От щоб вони показали велике перезвантаження, чи, ну, от як це... Ну, якого люди хочуть, насправді. Ну, люди ж хочуть цього, це робити, факт. Да. Туди хочуть ще додати там питання генпрокурора, можливо, ще й деяких посад, але, ну, в будь-якому разі показати якусь зміну картинки. Тепер останнє. Я не вірю, що будуть міняти прем'єра. Тому що я в цьому не бачу жодної політичної логіки. Ну, мені здається, що не дуже продається людям, якщо ти чинного прем'єра міняєш на його першого заступника. Ну, тобто, ну, ми знову ж таки, по моїй соціології, там у них сприйняття людей плюс-мінус однаково. Ну, тобто, і це навіть не про прізвище, там, хто сьогодні буде Шмигалем. Ну, просто люди сприймають їх однаково, заміни до цього вау-ефекту не буде. А по-друге, зараз перед нами, як держави, буде дуже багато непопулярних і дуже, ну, скажімо, негативних для будь-якого політичного рейтингу речей, які треба буде зробити. Перше з них – це підняття податків, це скорочення бюджетних видатків, це питання з енергетикою, якою, ну, очевидно, вже є достатньо великою проблемою. Змінювати уряд на новий, да, хоча він там половина, напевно, тих самих буде, але тим не менш, там, табличка у нього буде нова. І кидати його от в цю багнюку політичну, мені здається, що це, ну, не має ніякого сенсу і, ну, навіть там певною мірою алогічно. Тому я думаю, що зараз от відклали на тиждень засідання, його відклали чітко під кадрові рішення. Ну, тобто, це не є секретом в наших колах. Там, на саміт НАТО, ну, забудьте, туди все одно там майже ніхто з парламенту не їхав. Але от моє відчуття, що всі ці розмови закінчаться тільки тим, що будуть певні кадрові зміни, когось звільнять додатково, когось призначать, і, ну, все, і далі уряд буде працювати, як працював. Але подивимось через 2 тижні. А от я єдиний такий аргумент можу провести вам, пане Ярославе, з приводу того, що, типу, для чого? От ви дуже правильно сказали, що попереду дуже непопулярних. Я ще навіть не про політичні рішення, не дай Бог. Я про там саме економічні моменти. Ну так це ж ідеальний варіант, накинути їх. Ну, тобто, не суть важливо на кого. Головне, щоб на Зеленського воно накинули, бо рейтинг його все одно вже продовжує падати, доволі серйозно падати. І він зараз, і от як я абсолютно погоджуюсь, до речі, з паном Железняком, от на 100% погоджуюсь, коли він дуже велику увагу приділяє в усіх опитуваннях у цьому показнику, чи в правильному напрямку люди вважають, що йде держава. Це насправді прихований рейтинг президента, багато в чому, я би сказав. І оцей рейтинг, він насправді набагато більш показовий, ніж навіть рейтинг Зеленського. А цей рейтинг показує одну дуже важливу річ. Він вже дійшов до 32% тих людей, тільки 32% вважають, що в правильному напрямку. Це одна з найнижчих точок за історію Зеленського. Нижче було тільки грудень 2021 року.
Тоді було 20. І я повторюсь, якби то саме через те я вважаю, що якби не було широкомасштабного вторгнення в 22-му році, у нас були б позачергові, скоріше за все, парламентські, а може і президентські вибори. Я до того веду, що Зеленському зараз треба щось знайти, щоб знайти знову на когось кидати якийсь негатив. Ну чому би там Шмигаль, мені здається, вже негатив не може в себе ніяк всотувати, бо просто ну як може порожнє місце в себе щось всотувати? Не може. Значить, ну хоч хтось. Чим не аргумент? Щоб хоч хтось був, щоб можна було сказати, ну це ж не я, це ж от он. Чи це вже не спрацює, чи вони так не мислять? Мені здається, що тут у політиків, у всіх політиків є два варіанти своєї поведінки, особливо у президента. Сказати, що я президент, я влада, і тому всі рішення, які приймаються, добрі, погані, це мої, і нести за них повну політичну відповідальність. Або друге, це намагатися перекинути одразу відповідальність на очільника уряду. Приклад – це відносини попереднього президента і прем'єра Яценюка, в яких був такий певний політичний пінг-понг. Але навіть в тому випадку це вдарило як по рейтингу прем'єр-міністра, який справді обвалився, так і дуже сильно по рейтингу президента, який не зміг потім наздогнати втрачене, і тому ми маємо результат 2019 року. В випадку Зеленського він свідомо, несвідомо, але 3 роки повномасштабної війни і весь цей період своєї каденції, 5 років, декларує, що він та людина, і він лідер політичної команди, який приймає рішення. Неможливо зараз перекинути відповідальність. Знов завтра, якщо раптом Зеленський, станеться диво, призначить, не знаю, Юлію Тимошенко, Петра Порошенка чи там Дмитра Разумкова прем'єр-міністра. А зачем? І дасть. Ми розуміємо, що це ніколи не буде можливо, але і дасть їм повний карт-бланш, він все одно не зможе політично перекинути відповідальність на них. Він може її якось розділити, вони теж там зможуть впитувати негатив від рішень, але воно не передається. Все, в сприйнятті людей є президент, він влада, він приймає рішення. І давайте говорити відверто, вони досі це комунікують. Тому я і не бачу ніякої політичної логіки. Напевно, єдиний, не хочу зараз підставити його, нехай залишається на своїй посаді, він з нею чудово справляється. Єдиний кандидат, який в теорії має хоч якийсь окремий рейтинг, і міг би змінити сприйняття, це Михайло Федоров, у якого справді найкращий рейтинг підтримки серед всіх урядовців. Але навіть в цьому випадку це б не врятувало б президентську команду від відповідальності. Вони влада, вони про це сказали, вони про це заявили, у них на це є право. У них є сформована монобільшість, яка так чи інакше на папері існує. Яка різниця, хто справді сьогодні буде Шмигалем? Ви згадали про монобільшість, це, напевно, буде хороше закінчення нашої розмови. Наскільки подолана ота криза, яка була перший там квартал, так точно, коли «Слуги народу» просто не хотіли ні за що голосувати, і через те, що Зеленський ярко їм показав, що вони вже не його команда по великому рахунку, і ніхто на них уже не розраховує в майбутньому і так далі. Ці всі наші розмови чудові про міністрів, вони ж утикаються в те, що за них мають бути голоси, в сесійній залі вони є? У сусідній залі вони є. Якщо завтра Офіс Президента вирішить, що цей чехол від AirPods має бути міністром енергетики, трошки напрягуться, але в принципі призначить. Проблема в тому, що для цього їм треба дуже багато роботи провести для так званої мобілізації голосів. І злітали не принципові для них питання, а просто всі інші питання. Зараз ситуація в Раді тимчасово є стабільною. Вона дуже дивна з точки зору політичної. Багато мене питали про це наші іноземні партнери, про цю кризу. Я їм всім пояснював на штуку, що класична політична криза – це коли сидять різні політичні сили і борються за владу. Умовно, борються за правду, за правило або за право навіть, призначати свого міністра аграрної політики. Оце політична криза.
А в нашому випадку, якщо зараз бере Зеленський всі політичні сили, скажуть, дайте мені свого кандидата на міністра аграрної політики, мені здається, що дуже швидко всі з цієї зустрічі підуть максимально в різні сторони і не повернуться своєю відповіддю, тому що ніхто не хоче з ними розділяти, ну, іноді достатньо неадекватні речі, які приймаються. І тому ніхто в парламенті за владу як владу не боровся. Ну, воно, це не така класична політична боротьба. Це було про суб'єктність парламенту. Не дуже сказав би, що її там якось могли повернути, але, ну, поки що така холодна війна триває у відносинах, які на найближчих таких гострих голосуваннях. А я прогнозую, що це буде питання підняття податків. От, поки що виглядає найбільш складним із всіх викликів. Воно проявиться достатньо активно. Ну і останнє питання, це найбільша оця чутка, яка бігає просто постійно, це, знову ж таки, повертаючись до питання кадрових змін, і на цьому багато хто хайпує, що нібито може настати момент, коли Андрій Єрмак захоче стати не просто головою Офісу Президента, а прем'єр-міністром. Правда, маючи антирейтинг 70%, це доволі було б дивне рішення, але як, от, власне, ви, пане Ярославе, дивитесь на таку метаморфозу, вона можлива взагалі чи ні? Ну, про Андрія можна сказати багато, але він точно не дурак і не погодиться на таку історію. Я в неї не вірю, я не розумію, що має бути статися для того, щоб він пішов на цю позицію. І щось мені підказує, що це іноді спеціально, ну, скажімо, просувають такий наратив для того, щоб одразу, ну, знаєте, що всі сказали, та ні, фігня, не треба. Я розумію, просто я не можу зрозуміти іншого, як, повторюся, ну, мені здається, на осінь Володимира Олександровича Зеленського буде головне завдання, як пояснити людям весь цей дуже цікавий момент, який буде відбуватися. Уже почалися розмови, нас, ну, не нас, суспільство підводять до того, що давайте, як би, взагалі, як би, і мір, це ж можна, і так далі. З іншого боку, буде економічна і от тому прийдеться якось щось це все пояснити. Я поки не розумію, що вони збираються робити. Тому я і питаю, ну, всі ці моменти. Я ніколи не бачив у чинного голови Офісу Президента бажання брати на себе непопулярні речі. Він зазвичай достатньо відверто майстерно це перекидає на, скажімо, людей, які не так їм захоплюються. Тому тим більше не виглядає, що є хоч якась ймовірність його зміни його посади на роботу прем'єр-міністра. І відверто говорячи, ну, теж так, прибравши от всі красиві фрази про те, що ми парламентсько-президентська республіка, про те, що у нас взагалі уряд представляє виконавчу гілку влади в першу чергу і таке інше, але в чинній системі влади, ну, ще раз, не дуже важливо, хто сьогодні шмиге. От хто голова Офісу Президента або заступник Офісу Президента, важливо. А хто сьогодні прем'єр-міністр, ну, м'яко говорячи, не дуже. Тому ми можемо довго філософствувати, чому так, і говорити, що це неправильно, і як так сталося. Але це факт. І я не думаю, що зміна позиції з голови Офісу Президента на прем'єр-міністра можна хоч якось сприймати як підвищення. Думаю, що це значне буде погіршення для системи, да, яка будувалася достатньо вже довго. Зрозумів. Щиро дякую за дуже цікаву бесіду. Постаралася з паном Ярославом сьогодні так прям максимально широку палітру. Мені здається, вийшло. Дякую вам дуже за дуже, повторюся, інформативну розмову. Здається, якщо у вас були відповіді по тим процесам, які зараз ідуть в українській політиці, ви їх могли отримати. Ще раз повторюся, Ярослав Железняк, народний депутат від партії «Голос». Дякую, що дивилися, що слухали. Побачимось, почуємось.